Я тримаю себе в руках. Невже? Так. Тут хоча б світла трошки додали. Набоїв немає? Немає. Всі на Рашу пішли. Сподіваюсь. О, от цього я помню. Чи взагалі вечір? І мама посвітить. Мама теж не бідна. Тут дуже точні прибори. Давай я тебе засуну. Да. Давай! Так, Очень точные ответственные приборы. Шеф, все пропало. Нет, да посмотри, какой там. Пожалуйста.